Щорічний благодійний зимовий бал пройшов в університеті імені Каразіна. Кошти цього разу передадуть на закупівлю обладнання, що допоможе проводити дослідження дітям із пороком серця. Більше в сюжеті. За перші 6 годин реєстрації на Каразінський зимовий бал виявила бажання взяти в ньому участь максимальна кількість людей, розповідають організатори, що свідчить про популярність такого заходу та зацікавленість студентів. Напередодні Нового року ми проводимо такий благодійний студентський бал, де кожен викладач університету, кожен декан, кожен представник адміністрації може зробити благодійний внесок. На ці гроші буде придбане обладнання для діагностики і лікування захворювань дітей. 75 танцюючих пар, тижні тренувань, 3 хореографи та абсолютно різні постановки. Ми вирішили робити не тільки вальсові постановки, ми вирішили інтегрувати вальсові постановки з базовими хореографічними стилями. Соответственно, ми вибрали танго, ми вибрали румбу і з'єднали їх вместе. Вроде б вийшло класно, мені здається, експеримент удався так точно. Смокінги та вечірні сукні до вибору останніх дівчата віднеслись особливо ретельно. Хтось підбирав парні образи, інші керувались власними вподобаннями. Аби танцювати на паркеті, потрібно було пройти жорсткий відбір, пари готувались відповідально. Спасибо большое, это просто великолепно. Вы слышали, что очень большой сложный отбор именно попасть в танцующие пары. Эмоции, как всегда, зашкаливают, все здорово, мы очень рады, что принимаем участие. У нас проходили репетиции 3 раза в неделю. Постоянно приходили, сидели здесь до посинения просто, чтобы выступить хорошо. Мне нравится все, я очень рада, что сюда пошла. А ты? Зачастую атмосфера, ну и сама консистенция людей, все очень красивые. Готувати бал – неймовірна відповідальність, розповідає голова студентської ради Даніела. Дівчина жартує, вона вже може проводити майстер-клас із цього питання. Студенти, вони все ще діти, внутрі душі, вони хочуть вірити в сказку. Точно так же, як і взрослі, преподаватели, декани. Да? Вони всі хочуть дійсно вірити в сказку, а ми створюємо цю сказку. Цьогоріч на балу зібрали суму у 330 тисяч гривень. Всі гроші будуть передані дитячому відділенню кардіохірургії Інституту загальної та невідкладної хірургії імені Зайцева. Олена Болоченко, Дмитро Позняков. Вечірні новини.